Доброго раночку. Який сьогодні ранок? Ось я і знову в нашому парку. Багато таких гарних дерев квітучих. Сакури цвітуть. Ось тут вишня. А сонечко ще спить. Ще не прокидається. Ось які гарні сакури. Яке яскраве життя. Аби не війна, то як би було усім би нам добре. Але віримо, що обов'язково все налагодиться і настане мир. І буде так, як і раніше, а ще й краще. Доброго ранку!